Містере, ласкаво просимо до Шахтаря. Події щодо вашого призначення розвивалися дуже швидко. Чому ви вирішили прийняти пропозицію від Шахтаря і що цей виклик значить для вас? Передусім, щиро дякую за теплий прийом, який я відчув з боку всіх людей, коли прибув до клубу. Як вони сказали, ласкаво ми просимо до сім'ї. Я це відчув і вдячний за це. Звісно, рішення не було для мене легким, адже я діставав задоволення і мав великі успіхи, працюючи з іншими колегами з Фейенорду. Але в певний момент у житті ти ухвалюєш інше рішення. Іноді ти повинен це робити. Я мав гарні передчуття щодо цього проєкту та людей. Вони змогли переконати мене у цьому. Я бачу великий потенціал у цієї молодої команди. Тож поєднання цих двох речей змусило мене зробити новий крок. Що ви можете сказати про нинішній Шахтар та про наших гравців? Як вам відомо, ми грали один проти одного, і я багато вивчав їх перед матчами, тож знаю чимало характеристик команди. Як я вже говорив, вважаю, вона має великий потенціал, аби грати в гарний футбол. Звісно, згодом ми будемо розвиватися і щодня будемо краще пізнавати один одного. Вірю, що гравці можуть удосконалити себе і сягнути вищого рівня. Шахтар – це клуб з великою історією та великими амбіціями. Не просто очолити команду у розпал сезону. Як ви бачите розвиток команди під своїм керівництвом? Іще зарано щось про це говорити, адже, як вам відомо, я прибув лише вчора ввечері, тож це моє перше заняття з командою. Ми мали коротку зустріч, познайомились один з одним, я показав кілька відеороликів і ми почали працювати разом. Перші враження завжди виявляються правильними і цього разу вони безумовно гарні. Я відчуваю позитивну енергію від команди. Це хороший знак, щоб почати роботи. Попереду матч з Барселоною, найімовірніше, що за день ви нічого не зможете змінити. Як плануєте діяти у цьому матчі? Так, ви маєте рацію, це занадто короткий термін, аби щось зробити. Проте ми можемо підготуватися до гри. І я завжди можу попросити членів моєї команди грати у футбол так, як мені подобається. Змагаємося і намагаємося грати проти них, щоб побачити, на якому ми рівні наразі, за цих обставин і в грі з найкращими європейськими командами. Це цікавий момент для того, щоб побачити наш сьогоднішній рівень. Зараз дуже непрості часи для всіх українців, а в нас дуже багато відданих українських вболівальників. Можливо, ви хотіли б щось їм сказати? Так, звісно, відбуваються жахливі речі, і я співчуваю людям. Я вже говорив гравцям сьогодні, що, на жаль, коли я був молодшим, гадаю, мені було років 19-20, я перебував у приблизно такій самій ситуації в колишній Югославії. Тому це завжди неприємно, це жахливо. Я співпереживаю людям, відчуваю багато речей, але водночас я сказав своїм гравцям, завжди є надія, і ви повинні боротися за неї та за своїх уболівальників, за свою країну. Ви представляєте свою країну, своє місто, тому маєте бути на піку форми. І завтра ми побачимо, на якому ми рівні наразі. Мені це дуже цікаво. Будемо боротися. Дякую.